Намагалась ножем вбити знайому. Поліція затримала 35-річну вінничанку. Після спільного відпочинку між двома жінками почалась сварка, і зловмисниця кілька разів штрикнула ножем 27-річну знайому. Загрози життю потерпілої немає. Після надання меддопомоги її відпустили додому. Нападниця затримана. Тепер горе-подружці загрожує до 15 років ув'язнення. Між нами вийшов конфлікт, ударила мене по ногам. І взяла ще щось зроблено, я потягнулася і рядишком лежав нож. Не пам'ятаю одного, як я наносила удари. Я пам'ятала, я все розуміла, але як я наносила удари, не пам'ятаю.